Багато мистецтва у серці Івано-Франківська. У міській ратуші відкрили виставку посольств країн-учасниць Карпатського простору. Цьогоріч це представники 20 країн, які з'їхалися до нашого обласного центру. Масштабна культурологічна подія, яка об'єднує країни Карпатського регіону через мистецтво та сприяє зміцненню добросусідських відносин. Відбуватиметься в Івано-Франківську з 3 по 5 травня. Карпатський простір проходитиме на кількох тематично і локально скомпонованих локаціях – театральній, мистецькій, дитячій, музичній. До уваги гостей будуть запропоновані різноманітні виставки, воркшопи та майстер-класи, візуальні перформанси, гострі дискусії. Цьогоріч також широко представлена програма Art Space. 20 країн бере участь. Тут є фотовиставки, є художні виставки, є галерейні виставки художників, відомих художників країн світу. Цього року більше на декілька країн, і нові країни є Америка, є Австрія, Франція. Тобто є дуже багато цікавих таких новинок, які ще не були на Прикарпатті. На фестиваль приїжджають найкращі, запевняють організатори. І це – хороший обмін досвідом та культурою країн. Карпатський простір цьогорічний підтверджує те, що ми дали дуже високу планку нашої амбіції. Тому дійсно в цьому році дуже насичена програма, в тому числі і виставкова. Сьогодні на цій виставці представлено 14 країн, це багато. Представлено різнопланові картини, тут є і художнє мистецтво, є фотографія, є багато старожитностей, є багато духовних речей, які створюють таке враження калейдоскопічне і представляють зразки мистецтва різних країн. Щороку все більше і більше учасників, це надзвичайно приємно, що до нас їдуть делегації, їдуть мери міст, їдуть посли, їдуть представницькі делегації, маємо можливість сьогодні представляти культуру різних народів. Ми маємо українську культуру представляти, українську гостинність, а всі решта представляють свої пласт культури. Ми таким чином обмінюємося, тому є цей карпатський простір, є святкування Дня міста для того, щоб ми здружувалися, зближувалися і народжувалися нові проекти, не тільки культурницькі, а економічні і представницькі. Вже другий рік поспіль приїжджає до Івано-Франківська делегація з Грузії. Посол, постійний представник при організації ГУАМ Гела Думбадзе, запевняє, це добрий знак, адже тут гостинна атмосфера і хороші друзі. Я вже вдруге приїхав до Івано-Франківська. Ми привезли спеціальну грузинську програму. Хочу подякувати організаторам, адже вже четвертий рік поспіль у вашому чудовому місті проходить фестиваль, який об'єднує багато культур і філософій. Один із найкращих художників з Батумі, пан Агільба, сьогодні на цій виставці представив свої роботи. До речі, фестиваль «Карпатський простір» об'єднав велику кількість країн-учасниць. Окрім України – Грузію, Польщу, Азербайджан, Болгарію, Угорщину, Молдову, Австрію, Литву, Латвію, Сполучені Штати Америки, Узбекистан та багато інших.